Цей ОЗД-апарат відвантажують для Славутської міської лікарні. Її директор Леонід Радзивілюк каже, необхідність в ньому для лікарні була. Ми маємо певну кількість нормальних ОЗД-апаратів, в тому числі цифрових. Є аналоги, якими теж ми працюємо. Внутрішньо переміщені особи, військові звертаються. І дуже є така, скажімо, черга створюється біля ОЗД-кабінетів для того, щоб розвантажити. Будемо створювати ще одне робоче місце. І новий ОЗД-апарат, я думаю, що він, я переконаний, що він покращить роботу амбулаторних прийомів, стаціонарних медичних досліджень і розвантажить лікарів. Перший апарат ОЗД отримують медики Шепетівського центру первинної медичної допомоги, розповідає його директор Андрій Нечепорук. Ми мріяли про цей апарат, дійсно це відверто, щиро. У нас, крім первинної медичної допомоги, ми займаємося ще консультативною допомогою. Ми обслуговуємо порядка 70 тисяч населення, і саме цей апарат якраз буде надавати діагностичну таку допомогу, як для дітей, так і дорослих. От таким чином. На цьому апараті будуть працювати 8 лікарів. Загалом медзаклади області отримали 15 апаратів ультразвукової діагностики преміум експертного класу, розповідає директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької області Олександр Завроцький. Середня вартість апарату 450 тисяч гривень. Це ультразвукові апарати, 3 датчика в наборі. 13 закладів, які його отримали, 2 апарати отримала обласна лікарня, звичайно, тому що це високоспеціалізований заклад, єдиний в області, з наявністю відповідних спеціалізованих відділень. Ну, наприклад, один апарат йде в відділення судинної хірургії, який необхідний для діагностики пошкодження периферійних судин. Всі інші – це Шепетівка, Ізяслав, Полонне, Деражня, Хмельницька міська лікарня, Віньківці, Слобідка-Кульчевецька лікарня та інші. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.